Завершилися на Хмельниччині масштабні багатоденні тактико-спеціальні навчання правоохоронців, які проводили фахівці СБУ. Легендою, як такої легенди і не було, оскільки диверсійна розвідувальна група, розділившись на три підгрупи, по три, по чотири особи, виконувала свої завдання і мало за мету дестабілізувати обстановку в районі, здійснити ряд диверсійних та терористичних актів на об'єктах критичної інфраструктури, а також спрямувати основні свої зусилля до військової частини, де зберігаються військові засоби ураження. Навчання тривали 3 доби та були максимально наближені до реальних. Додала, складності й погода лила весь час, як з відра. Ні ними, ні нами не було передбачено спочатку таких дій, як захоплення заручників, адже вони від безвиходя, побачивши переслідування нашими пошуковими групами та спецпідрозділами «Альфи» та «Корт», від безвиході захопили заручників. У ході тренувань силовики затримали диверсантів, попередньо звільнивши заручників. Своєчасно зреагували та нейтралізували імітаційні саморобні вибухові пристрої і завадили умовному противнику потрапити на військовий об'єкт. Цього разу до навчань залучили досить багато людей. Порядка 600 військовослужбовців Служби безпеки, працівників поліції, Національної гвардії, знову таки сил спеціальних операцій, органів місцевої влади та самоврядування, ДСНС, а також інші аварійні та допоміжні служби. Усі працювали злагоджено заради єдиної мети – підвищення рівня безпеки на військових об'єктах та запобігання можливим диверсійним та терористичним загрозам. За підсумками навчань, представники координаційної групи провели ретельний аналіз і надали практичні рекомендації щодо підвищення ефективності дій за призначенням.